І наостанок про спорт. Більше 150 спортсменів з'їхалися до Миколаєва на Кубок України з греко-римської боротьби серед юніорів, що проходив під патронатом голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка. Переможців визначали протягом 2 днів на арені Палацу спорту. Аби визначити, хто ж в Україні кращий борець, до Миколаївського палацу спорту колишнього комплексу «Трудові резерви» прибуло більше 150 юних спортсменів з 20 областей України. Будь-яка людина, яка займається спортом, вона знає, що таке щастя. І я сподіваюся, що то щастя, яке ви здобуваєте кожного дня, ви будете обертати і дарувати це щастя і добро людям. Слава Україні! Переможців у різних вагових категоріях обирали протягом 2 днів – 11 та 12 листопада. Перед тренерами та членами суддівської колегії став нелегкий вибір, адже на татамі поруч із зовсім юними бійцями виступали справжні профі. Дуже високого рівня соревнування, тому що є чемпіони світу по кадети, чемпіони світу по молодіжі, чемпіони світу Європи. Буде дуже накалююча боротьба. В результаті кращими українськими греко-римськими бійцями виявилися представники столиці та Київської області. Друге загальнокомандне місце вибороли харків'яни, а бронзу розділили між собою юніори з Вінниці та Рівного. Лариса Євсєєва, Даніл Сліж для програми «Об'єктив».